Проект реконструкції стадіону «Авангард» як об'єкт 5-го ступеня складності досі проходить будівельну експертизу у столиці. Щодо безпосередньо будівельних робіт, то вони розпочнуться після проведення конкурсу із визначення генерального підрядника, а також після можливого оскарження процедури іншими її учасниками. Проект в повному обсязі закінчений. Якщо тих, хто не знає, це приблизно кубічний метр паперу. Отак він виглядає. Закінчений кошторис. Сподіваюсь, що там сьогодні ми на 90% отримали позитивний висновок. Треба, щоб пройшли всі процедури. Сподіваюся, на протязі 2 тижнів ми отримаємо фінальну частину. Не просто закінчений проект, а проект, який пройшов експертизу. Після цього відбувається отримання декларації на початок робіт. За подробицями ми звернулися до заступника міського голови Рівного Віталія Германа, який відповідає за реконструкцію стадіону. Сьогодні чиновник у відрядженні у Києві. За коментарями він порадив звертатися безпосередньо до мера, який, щоправда, нині у відпустці. Міський голова приїде, в понеділок буде давати коментарі. Зараз ми не даємо коментарів ніяких. Як почнемо робити, тоді будемо, як то говориться, висвітлювати. Можете підтвердити, що проєкт цей знаходиться на експертизі в Києві зараз? Я ж кажу, ніяких коментарів не даємо для того, що, розумієте, багато зараз таких публікацій різного виду. Ну про що зараз говорити? Почнемо роботи, будемо розповідати все. Будемо висвітлювати. Тож поки на ще не реконструйованому «Авангарді» новий сезон розпочне молодіжка рівненського «Вереса». Основна ж команда домашні матчі української прем'єр-ліги гратиме у місті Лева. Причому не лише на арені Львів. Наразі клуб веде перемовини з представниками стадіону «Скіф». Свого часу він готувався як резервний до Євро-2012. Втім, так і не був зданий повністю в експлуатацію. А нині сертифікований для матчів другої ліги. Ми плануємо грати колектив «У-19». Паралельно проводимо переговори і ведемо роботи, щоб закінчити стадіон. Є 3 основних пункти, 3 зауваження по цьому стадіону. Це вхідна група, огорожа і освітлення по території. В принципі, ми вже самі робимо ці роботи, проводимо від імені клубу. За свої кошти. Нагадаємо, свій перший номінально домашній матч у чемпіонаті прем'єр-ліги та сотий загалом в еліті українського футболу «Верес» проведе на арені Львів найближчої суботи. Суперник – ФК «Олександрія». Роман Сврида, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».